На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап! І готово. Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. Важкий поєдинок. Зимовий футбол, зимовий український футбол – це завжди весело. Як вам матч? 1-0 – це той рахунок, який ви очікували? Ну, в першу чергу, хотілося подякувати нашим Збройним силам, які ми все-таки проводимо цей чемпіонат. Незважаючи на ці умови, які є, давайте будемо відверто. Слава Богу, що ми можемо грати в футбол і взимку, і дали можливість нам на штучному полі зараз предоставили нам можливість грати. Пішли на зустріч і керівництво і Маріуполя. І якби ми розуміємо, що в такому стані, коли у нас в державі йде війна, рішили ці питання, це похвально, скажу, і керівництво федерації, і керівництво Маріуполя, що змогли провести цей матч. Зрозуміло, звісно, матч дуже емоційний, ми бачили, ну, на певному моменті було як одних і других воріт дуже багато. І сказати відверто, напевно, ну, десь повезло, але, опять же, ми ці моменти ми продивлялися, ми розраховували, що ці передачі за спину захисників в розріз, вони мали принести результат. В першому таймі ми не реалізували, в другому таймі забили гол. Ну, що, дякую хлопцям, дякую ще раз нашим Збройним силам, дякую суперніку. Я думаю, що дуже чудова гра, дуже емоційна і з моментами. Штучне поле, воно якось повпливало на гру, от, знаєте, ці відскоки і плюс ще й сніг? Звісно, ну, ми готувалися. Ну, для футболістів це дуже важко переходити на такі покриття, але опять насамперед ми ніякому разі не жаліємося. Ми тільки дякую ще раз, в першу чергу, дякую всім, що цей матч відбувся, і для нас це позитивний результат. Стратегічно ми дуже розраховували на ці очки для того, щоб в подальшому навесні ставити ті вже задачі, які у нас керівництво перед нами вже поставило надалі. Це у вас останній виїзний матч, далі будуть тільки домашні поєдинки. Давайте так, як ви оцінюєте от, загалом сезон першу частину, так саме матчі, які ви проводили на виїзді? Ось чим по підібальній шкалі, можна сказати. Розумієте, я зараз не можу дати оцінку, в першу чергу оцінку можу дати підібальну, що ми зробили клуб і ми зробили команду. Оце я можу сказати відверто, що за той короткий період часу, який зараз у нас є клуб і команда, то насамперед у нас є дуже позитивний, емоційний колектив з молодих виконавців, є і постарші, ті, хто приходять в команду, вони доповнюють постійно. І насамперед, я думаю, що ми все-таки побудували колектив, і від цього ми вже на весну вже будемо дивитися, підбирати тих виконавців, які нам під нашу філософію будуть вже більше підходити. Тому що насамперед, як ми всі знаємо, тобто команда готувалася в другу лігу, і зовсім були інші, якби, умови, підготовки не було відверто. Ну, дякую, що я ж кажу, керівництво, що вийшли з тих можливостей, які на даний момент є, і даємо, ну, насамперед, десь, я не знаю, сказати, заслужений результат, чи маємо ми там знаходитися, чи маємо вище, якби оцінювати ті ситуації, що ми дуже багато мечів пропустили в кінці ігор, і, ну, не знаю, це, опять же ж, будемо дивитися на ту ситуацію, що у нас є лавка запасних, яка насамперед, ну, потребує ще десь підсилення для того, щоб ми могли десь ці моменти все-таки коректувати, навіть по сьогоднішній грі. Тобто у нас опорні півзахисники, вони от чому пристроїлися, обрали нападаючу, дев'ятку обрали, поклав на позицію шістерки, тому що дуже тяжко було грати опорним. Все-таки поле, об'єм роботи, погодні умови, це все якби попливало. Дякуючи, кажу, хлопцям за те, що вони змогли перестроїтися і дати позитивний результат. Дякую вам, чекаємо вже наступного сезону. Дякую. Дякую. Зимовий футбол – це взагалі весело, але сьогодні, насправді, вашій команді не весело, тому що, на жаль, програли для вас. Це той рахунок, який ви очікували, насправді, чи, може, до гола? Ну, за перше, хотів би поблагодарити суперника, який вчорашнім форс-мажорі не став рішати гру в кабінетах, а рішив
на футбольном поле, в спортивном принципе. То есть, а то, что футбол построен на том, что не забиваешь ты, забивают тебе. Были дуже гарні предпосилки, щоб забити хоча б один гол. Но вся відповідальність лежить на мені, і за результат відповідаю я, так що хотів би просто вибачитись перед болівальниками і перед президентом. Зараз залишився ще один тур, ну і думаю, тоді вже будемо приймати якісь рішення, розговорювати. Тобто, ну, футбол — це всього лише гра, життя там не закінчується. Ну, звісно, ми хочемо побіждати в кожній грі, ну, для этого надо мастерство. Пока, видимо, в этом у нас компоненте не совсем все получается. Это, в первую очередь, зависит от меня. Так что все буде добре, Маріуполь буде, и прорвемся. Сьогодні ще штучний вплив, певно, повпливало трохи на гру, мені здавалося. Як ви вважаєте? Ну, условия були для всіх однакові. Холод, сніг, поле. Так що, я думаю, що здесь... Надо просто в себе. Всегда искать в себе, в первую очередь начинать с себя, и тогда будет какой-то, после самоанализа всегда будет какой-то хороший положительный результат. Оцінку за сезон будемо ставити вже наступному тижні, так, то от проти гри, проти Дінезу. Ось, а зараз, можна сказати, навіть такі, умовно кажучи, виїзні поєдинки, як ви можете оцінити? Чи могли б набрати більше балів, ніж зараз? Дуже важке запитання, і це, мабуть, більше по аналізу, по всім можливостям, то потім поговоримо, мабуть, коли ми в кінці сезону. Я думаю, що, звісно, десь ми потеряли, ну, це футбол. Хто менше ошибається, тот завжди побіждає, так що, значить, ми слишком много ошибаємося. Дякую вам, очікуємо наступні поєдинки. Дякую. Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити. І можуть світитись. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна! Ап! І готово!